внизу і два трошки менше зверху. Я сказала, жовтий і зелений. І зелений на кінчик. Жовтий в основу набиваємо фарби. І зелений на кінчик. Угу. У нашого листочка є серединка. Тому ми спочатку намалюємо центральну лінію. А потім, отак ніби ялиночкою, додаємо до нього ще бокові. Спочатку перший листочок, всі дивимося, поки я до кінця не намалюю. Центральний мазок протягнули. Побачили? Центральний. Поки що зараз ніхто не малює. Потім бокові. Знову ж таки, бачите, я майже ще разу набираю фарбу для того, щоб оцей перелинув. Бокові. Зелений темнуватий, тому його поменше на краєчок. Зовсім трошки. Це з одного боку ось я намалювала. Тепер точно так же мені треба з іншого боку намалювати. Як ялиночка. У мене виходить. Можна виходить трошки за межі того листочка, який вам намалювала. Можна вилазити. І так, і ще раз. Перший центральний. Зараз. Перший центральний. Від краю до низу. Так. Далі вибираємо сторону, яка вам зручна, наприклад, з цього боку. І приєднуємо, вони фарба ніби зливається. Приєднуємо з одного боку. Правильно. Знову ж таки, листочки в Петриківському розписі безліч. Тому як би ви не намалювали, теж буде правильно. Може, ви звичайний захотіли листочок намалювати, не такий кучерявий, як я. То теж має шанс на існування. Так. І внизу у нас два листка ще під соняхом. Так. Довгий, середній. Нічого страшного, ви ж спробуєте. Перше спробуєте. Бачите, знову таки наші мазочки переливаються, тому ефект такий дуже цікавий. До речі, я от не спеціально зробила, але бачите, у нас таких в осінніх кольорах все виходить. Це на підсознательному рівні. Навірно. Бо я взяла всі фарби, але щось вибрала, коли почала намішувати на майстер-клас, взяла всі осінні фарби. Я наслаждаюся. Щастя. Мені. Цибулинку, але ми його малюємо зеленим кольором. Да. Ну, і жовтим, і зеленим. Так, як ми його листочимо. І так, внизу. Ось тут у нас такий жовтий і зелений. Схожий буде один листочок.